Знімаю відео для тих, у кого стукає вилка Кові Advance 250, 300, там однакова вилка. Знімаємо перо з мотика і, що перше, відкручуємо ось цю верхню частину. Далі відкручуємо цю частину від цієї. Просто беремо сюди, вдягаємо ключ і сюди. Ось тут є гайка. Обережно, ось тут є така малесенька гайка регулювання. Не згубіть її. Її одразу або закрутіть, або десь окремо покладіть. Далі знімаємо. Трохи нажать. Розкручуємо пружину. От, блядь, надо тобі зараз кукарікать. Знімаємо пружину. Тут ще масло. Так, зливаємо масло. Так, беріть за шток і туди-сюди його. Треба злити до того моменту, коли воно це почне так джвакати тут. Або саме опускатися, шток, щоб сам опускався. Зажимаємо шток в тиски тільки через якусь резинку чи тряпку і відкручуємо ось цю нижню частину. Дивіться, щоб відкрутити цю штукенцію, треба відкрутити контрагай. Потім же, як будете затягувати, так само треба затягнути. Далі отут, та в принципі і ця частина буде на фіксаторі різьби. Її треба буде трохи гріти, бо інакше можете не розкрутити. Що робимо? Беремо викрутку, це товста, тоненьку якусь. Ось сюди отак, хоп, трошки. У бока її повернули на себе. Оп, є. Витягуємо. Тут, щоб відкрутити, треба нагріти. Так само знімаємо цю резинку, нагріваємо, пробуємо. Мало, трошки ще підігріли. Витягуємо цей клапан. Тут є штопорне кілечко. Його теж беремо. Розштопорюємо. Далі витягуємо сам клапан і де криється болячка. Є така шайбочка і тут є пружина. Зараз я покажу. Вона заслабка. Розкручуємо цей клапан. Ложимо все по порядку. Як розібрали, так і зібрали. Знімаємо сам клапан, перепуск, наче б він так називається. Так, кладемо його. Потім йде шайба, яка закриває його. Кладемо. І отут є сама пружина. Це вже пружину я замінив. Тут була ось така пружина. Для порівняння. Різниця є. Вона занадто м'яка. Тому я беру її, оцю пружину, просто міняю на цю. Збираємо назад. Беремо, заливаємо масло, як я казав, 5В30, 450 грам я заливаю в вилку. Все, Advance. Ну що, пацани, от і вся любов, стук пропав, причину я знайшов.